Кількість буковинців, які одужали, перевищила число нових інфікованих на коронавірус. Такі дані за останню добу. Статистика йде на спад. Наша область уже відповідає двом критеріям із трьох, які враховують під час пом'якшення карантину. Кількість тестувань за цим показником – ми лідери в Україні. У лікарнях мають бути зайняті менше половини ліжок для хворих на COVID-19. У Чернівецькій області заповнені 42% місць. Однак до цього часу наша область не відповідає третьому критерію для того, аби можна було послабити карантин. Це кількість нових інфікованих. Їх не має бути більше 12 осіб на 100 тисяч населення. У нас значно більше. Відтак, поки про пом'якшення карантину говорити іще зарано.